Шановний пане посол Макфол, шановні експерти, представники ЗМІ. Декілька тижнів тому за ініціативи президента Зеленського було утворено так звану санкційну групу. До неї увійшли як міжнародні, так і українські експерти. Перед ними стоїть завдання оцінювати ефективність санкцій проти Росії та шукати шляхи подальшого їх посилення. Протягом 3 тижнів група найсильніших фахівців працювала над цією задачею. І тепер ми спільно з координатором групи, моїм добрим знайомим і другом України Майклом Макфолом, представляємо результат цієї роботи широкому загалу. Цей документ містить 10 кроків посилення санкційного тиску у порядку пріоритету. Насамперед, енергоносії – це повне, підкреслюю, повне ембарго на російський газ, нафту і нафтові бленди. Це надходження сплачених за нафту грошей на ескроу рахунки, тобто ці кошти не надходимуть до Росії і не будуть фінансувати цю жахливу війну. У фінансовій сфері це тотальні, тобто з замороженням активів санкцій проти всіх банківських установ Росії та Білорусі. Паралельно демократичний світ має посилювати торгівельні обмеження щодо російських товарів. Важливим санкційним чинником є також визначення Росії та Білорусі державами-спонсорами тероризму, а російської армії та політичних партій терористичними організаціями. Також запропоновано внесення Росії до чорного списку ФАТФ поряд з іншими країнами, такими як Іран та Північною Кореєю. Передбачено і розширення персональних санкцій проти посадовців та їхніх сімей, провідних членів політичних партій, проти менеджменту державних корпорацій. Вважаємо необхідним посилення санкційного тиску проти кремлівських пропагандистів. Мають бути розширені санкції стосовно державних корпорацій. Окремо хочу наголосити на важливості таких кроків, як підвищення прозорості та поглиблення координації між союзниками, державами та партнерами. Прозорість фінансових та торгових операцій спрямована на перешкоджання торгівлі та інвестиціям у Росію. Одночасно поглиблення координації дозволить пришвидшити темп та синхронність впровадження санкцій. Ще один дуже важливий пункт – це впровадження засобів вторинних санкцій проти фізичних та юридичних осіб, які надаватимуть Росії та Білорусі послуги з обходу обмежувальних заходів. І ми дуже, я хотів би сказати і користуючись цією можливістю, подякувати всім експертам, всі, хто сьогодні працює, всі, хто доєднався і всіх, хто іще доєднається до нашої спільної групи. Як у нас називають, стане фундаментом для подальшої роботи нашого уряду щодо посилення санкційного тиску щодо Російської Федерації. Ми пропонуємо нашим партнерам цей список за основу подальших кроків на цьому напрямі. Я хочу вам сказати, що лідери багатьох країн очікують на цей документ. Дякую, Андрію, дякую за організацію цієї зустрічі, дякую за просування цієї ініціативи. Хочу сказати декілька слів. Пан Єрмак уже доволі добре узагальнив зміст документа. По-перше, хочу наголосити на тому, що наша робоча група є незалежною робочою групою, яка залучає американських, європейських експертів, також українських експертів і також декілька російських експертів. Тут ми представляємо самих себе у цій групі, і, як ви знаєте, я керую інститутом у Стенфорді, викладаю,
І також серед підписантів документа є багато професорів мого інституту, але ми представляємо самих себе як незалежну групу. І бачу, зараз нас багато членів послів долучилося до цього дзвінка. І хочу знову наголосити, що вони також представляють самих себе, власне, на цій зустрічі. Хочу подякувати панові Єрмаку за координацію нашої роботи. Ми тут для того, аби допомогти, аби чинити тиск на російський уряд і російський народ, і також аби для того, аби допомогти Україні, група незалежних експертів і урядовців. Наша головна мотивація була полягала в двох речах. Ми хотіли зазначити ті уряди, які вжили дуже принципових дій стосовно санкцій. Деякі з цих дій були вжиті колективно, деякі індивідуально, і ці уряди консультувалися з нами, і серед них також був уряд України, і також консультувалася з нами адміністрація Байдена. Але ми при цьому також думаємо, що не було зроблено достатньо цим урядами. Під час виступів на телебаченні в Сполучених Штатах я чую, що багато коментаторів у Сполучених Штатах заявляють, що насправді, що ми ще можемо зробити. Але цей документ доводить, що дуже багато кроків ще залишаються нереалізованими.